Вітаю глядачів «Файного ранку». В ефірі новини. Через негоду в області залишились без світла 18 населених пунктів. 3 села у Борщівському районі, 4 у Бучицькому, 6 сіл у Заліщицькому, 2 у Зборівському, 1 село у Теробовлянському і 2 у Чортківському районі. Про це нам повідомив черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. Зараз в цих селах працює 6 оперативних виїзних бригад. Після 9-ї години відновлюватимуть електромережі 10 ремонтних бригад, повідомив заступник головного інженера з розподільчих мереж «Тернопільобленерго» Роман Дорош. В області усі дороги державного значення прочищені, розповіла чергова управління облавтодору Ольга Цвісак. Протягом цієї ночі 126 технічних засобів та 190 працівників чистили від снігу дороги. У Тернополі у зв'язку зі снігопадом оголосили жовтий рівень системи оповіщення, повідомив начальник управління надзвичайних ситуацій в Тернопільській області Віктор Маслей. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського, задіяли до очистки міста від снігу усі комунальні служби. Вночі 4 рази вичищали дороги і тротуари. Працювало близько 30 одиниць техніки. «451 раз за добу працівники швидкої допомоги виїжджали на виклики по області. У Тернополі медики викликали 170 разів. Госпіталізували 68 осіб по області. В основному до швидкої звертались через судоми, епілепсії, підвищену температуру та болі у серці», повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. За її словами, о 1:32 швидка виїхала на вулицю Богдана Хмельницького. Там 22-річний чоловік, за його словами, отримав побутову травму. Його госпіталізували в лікарню швидкої допомоги. А на вулиці Злуки, 45, біля нічного клубу, 30-річного чоловіка госпіталізували із закритою травмою ока в університетську обласну лікарню. Також учора в Лановецькому районі в лісосмузі біля села Лопушне об 11-й годині бригада медиків виїжджала на виклик. За словами Марії Вовчук, там місцевий мисливець отримав вогнепальне поранення шиї і грудної клітки через необережність. Його госпіталізували в обласну університетську лікарню. За добу у Тернополі народилось 9 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 2 малюків, обидва хлопчики, повідомила акушер Надія Жируха. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 7 дітей, з них 4 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила чергова медсестра Анастасія Бурбела. За словами медиків, всі малюки здорові. Сьогодні о 13-й годині в приміщенні сесійного залу Тернопільської міської ради відбудеться представлення транспортної моделі Тернополя. Представники німецької компанії, яка виграла тендер, розкажуть про підготовку проекту. Про це нам повідомила прес-секретар міської ради Мар'яна Зварич. У мене все.